Оптимізація закладів професійно-технічної освіти. Саме таким чином у мерії хочуть підвищити прикладну ефективність роботи коледжів та ПТУ, фінансування яких кілька років тому центральна влада переклала на місцеві бюджети згідно з реформою децентралізації. Міські чиновники впевнені, профільні заклади мають випускати профільних фахівців, тож підготовку за низку спеціальностей планують скасувати, таким чином зекономивши бюджетні кошти. Коли місто платить, воно повинно платити за те, що місту потрібно. Коли в нас училище, яке має профіль, наприклад, будівництво, випускає перукарів, то це викликає в нас певні запитання. Тому з цього року, у травні буде новий набір, з цього року ми припиняємо непрофільне використання профтехосвіти. Є проблеми з прилеглими до Одеси територіальними громадами, де не створена освітня інфраструктура. Діти, які проживають і зареєстровані на цих територіях, у середню школу переходять до загальнонавчальних освітніх закладів обласного центру, займаючи місця, яких і так украй мало. Зокрема, зараз за офіційною інформацією в Одесі навчається понад 10 тисяч дітей із сусідніх ОТГ, а за неофіційною – 18 тисяч. Тож мерія запропонувала громадам укласти угоди, згідно з якими ОТГ із власних бюджетів будуть доплачувати за навчання кожної своєї дитини в Одесі. Але наразі жодна з них не виявила бажання платити. Ситуація неоднозначна, адже 1 вересня маленьким представникам прилеглих до міста громад просто не буде куди піти навчатися. Але в департаменті освіти міськради не збираються йти на поступки.